Прогноз погоди на п'ятницю, 3 березня. Схід сонця – 6 година 25 хвилин. Захід – 17 година 42 хвилини. Місяць у Тельці – 6 місячна доба. За народним календарем 3 березня вшановується пам'ять святителя Лева, папи Римського і святителя Агапіта-сповідника. У минулі часи говорили, розпушилася верба, зимі немає ходу до селянського двору. У цей день вшанували пташку вівсянку. Вісницею швидкого тепла славилась вона. Селянки пекли вівсяночки. Наші пращури намагалися побачити якомога більше вказівок на швидкий прихід тепла, очікуючи весни і відродження природи. Стихійних явищ на території області в цей день не спостерігались. Найнижчий показник температури -14,3 в Миколаєві був зафіксований у 1987 році, а найвищий – +14,4 у 1999 році. А ось якою буде погода 3 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 3 березня 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням. Без опадів. Вітер західний – від 3 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря в день знизиться – 66%. В Миколаєві нічна температура – +3 градуси, а в день – +11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до +3 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +8, +12 градусів. Це був прогноз погоди.